Доброго дня! В ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Розпочато капітальний ремонт гематологічного відділення Хмельницької обласної дитячої лікарні. Йдеться про перепланування і розширення палат, які б відповідали стандартам лікування пацієнтів з гематологічними захворюваннями та онкопатологією. Продовжить Тетяна Ворожцова. Технічний нагляд за капітальним ремонтом гематологічного відділення Хмельницької обласної дитячої лікарні здійснює комунальне підприємство архітектурно-будівельного проєктування Хмельницької облради. Наразі проводиться демонтаж підлоги, перегородок, стель для того, щоб провести перепланування і влаштувати нові системи водопостачання, водовідведення, має бути нову електропроводку, ну, відповідно, перегородки, все інші стелі, все має бути проведено відповідно до державних норм. Тендер на проведення ремонту виграла хмельницька фірма, каже заступник директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Наталя Федів. З обласного бюджету виділено більше 6,8 мільйона гривень саме на проведення ремонту капітального в гематологічному відділенні. Враховуючи, що контингент пацієнтів такий, що вимагає особливих умов перебування, зокрема це буксовані палати, це серйозні вимоги до самих приміщень, тому і вартість така відповідна. На сьогодні вже перераховано підряднику 1,2 мільйона для закупівлі матеріалів і почато демонтаж стін, підлоги, тому що це повністю йде реконструкція. Капітального ремонту в гематологічному відділенні було 25 років, каже головний лікар Хмельницької обласної дитячої лікарні Віра Руда. В цьому відділенні буде розміщено 12 палат. До цього було лише 6 палат, де розміщались 20 діток. Площа на одну дитину припадала біля 4 метрів квадратних. Коли ми зробимо капітальний ремонт, то на кожну дитину буде майже 7 метрів квадратних площі. Кожний бокс складатиметься з 2 палат, санвузла, душової і умивальника. Ми сподіваємося, що вони дійсно будуть що зроблять гарний ремонт, щоб дітки наші не їхали кудись за кордон лікуватися, щоб могли провести високодозну хімію для діток. Ну, умови були в нас не дуже, звісно, чесно, лікарі в нас прекрасні, а от з умовами було трошки погано. Ну, сподіваємося, що все буде гаразд зараз. У нас було таке відділення, що в Україні не було таких більше. Ну, так. У нас було таке відділення, що в Україні не було таких більше. Так склалось, що лікарня маленька, і у нас повноцінного відділення ніколи не було. У всіх обласних дитячих лікарнях є така структура, як онкогематологія. В одному відділенні лікуються і гематологічні хворі, і з онкологічною патологією. Бо лікування ідентичне – хіміотерапія. Для сучасної хіміотерапії необхідні особливі умови. Щоб провести сучасну хіміотерапію, необхідні особливі умови. В першу чергу кошти будуть спрямовані на виконання будівельних робіт, а інше вже в останню чергу будемо закупляти обладнання. Тут є на 3 мільйони обладнання вентиляційні, дуже складне обладнання, приточна вентиляція, відтяжна. По календарному графіку виконання робіт термін виконання до 31 грудня 2018 року. На час ремонту пацієнтам гематологічного відділення створені умови в офтальмологічному. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Підполковник Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Віктор Шинкарук, який в 2014 році був поранений на Луганщині, зараз готується до всесвітніх ігор нескорених. Він пройшов відбір в національну збірну на всеукраїнських змаганнях. Він у команді єдиний хмельничанин та офіцер-прикордонник. Спеціалізується Віктор у бігу на 400 метрів та плаванні на 50 метрів стилем кріль. Віктор Шинкарук пройшов перші навчально-тренувальні збори, 7 серпня вирушає на другі. Всесвітні ж ігри нескорених розпочнуться 20 жовтня в Сіднеї.
Відчуття таке, що вже не пливеш, а летиш, і сил дуже багато, особливо настрій дуже гарний. Я думаю, що на такому рівні ми досить непогано виступимо і будемо боротися тільки за перші місця. Цей рот змагань, він більше не для того, щоб показати іншим свою силу чи поборотися з кимось. Для того, щоб поспілкуватися, показати і всьому світу, що люди з пораненнями, люди, які втратили кінцівки, не закінчують свій спорт, що на цьому не зупинятися і продовжити займатися спортом. Нагадаю, після осколкового поранення під Міловим Луганської області Віктор Шинкарук переніс кілька операцій. Пройшов реабілітацію і тепер тренується сам та тренує курсантів Академії Державної прикордонної служби України. Простір чистого тла представили в Хмельницькому. Виставка з такою назвою відкрилася в арт-галереї «Масло». В експозиції представлені 10 робіт молодої київської художниці Олени Пронькіної. Їх авторка створила впродовж двох попередніх років. На вернісажі побувала моя колега Ольга Нісміянова. 10 робіт на полотні в арт-галереї «Масло» вернісаж свої роботи до Хмельницького привезла молода київська художниця Олена Пронькіна. На рахунку Олени Пронькіної 3 персональних виставки та понад 20 групових. Торік художниця брала участь у престижному щорічному ярмаркові «Арт-Експо» у Нью-Йоркові. До Хмельницького свої роботи привезла вперше. Я шукаю свою власну естетику. І це вимагає від мене проводити свій власний пластичний візуальний пошук. І через це у роботах з'являються такі мотиви не дуже звичні для людей. Глядачеві буде цікаво, мабуть, побачити для себе якісь нові рішення форми. Тобто не життя, як воно є, а щось за ним, щось більше. Чисте тло, за задумом художниці, дозволяє людині краще пізнати себе, а самопізнання дарує внутрішню свободу. На багатьох роботах Олени Пронькіної присутній мотив пуповини. Це символ свободи. Коли ми звільняємось від цієї пуповини, і ми просто знаходимо свій власний сенс для самостійного досвіду цього життя, що мене завжди надихає до створення робіт саме життя. Це, звісно, це мої переживання і мої намагання віднайти свої причини радіти або причини сумувати. Дуже важко художнику знайти свій стиль. Дуже важко. Можна малювати, всі малюють, але свій стиль, щоб він був впізнаваний. От Олена саме впізнаваний художник. Якщо я побачу десь на Фіаку в Парижі чи на Базелі в Швейцарії ці роботи, зразу – о, це ж Олена Пронькіна. В одній залі ці роботи художниці зібрані вперше. Усі охочі можуть переглянути їх в арт-галереї «Масло» до 30 серпня. Ольга Нісмянова, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Це всі новини, які встигла підготувати наша інформаційна служба на цю годину. Більше дивіться о 17:00. Залишайтеся з нами.